За останні 11 місяців прокуратурою було притягнуто до відповідальності майже 200 посадовців, половина з них – з органів державного контролю. Реально повернуто більше 5000 гектарів земель вартістю 142 мільйони гривень. Судами задоволено низку позовів прокуратури на суму 190 мільйонів гривень. Затятими правопорушниками і корупціонерами прокурор області називає посадових осіб органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Їм за законом надано право розпоряджатись та здійснювати контроль за землями державної та комунальної власності. Втім, є і такі випадки, коли підприємці начебто самовільно займають земельні ділянки. У поточному році самовільне заняття земельних ділянок встановлено прокурорами третини районів області. Загалом площа виявлених захоплених земель складає понад 2,5 тисячі гектарів. Самовільне заняття земельної ділянки, тобто без правовстановлюючих документів, є злочином і кваліфікується за статтею 197 значком 1. Як наслідок дармової оренди землі, до бюджету не надходять кошти за її користування. Прикладів такого недобросовісного використання території чимало. Рішення міської ради ще в 2011 році підприємство «Льодові арени» надано на право постійного користування земельну ділянку рекреаційного призначення площею 2,5 гектари вартістю понад 5 мільйонів гривень. Однак, супереч закону, підприємство упродовж 3 років не сплачувало земельний податок, а землю так і не використало за призначенням. Реагуючи на порушення, прокуратура міста заявила до суду позов про припинення права постійного користування цієї земельної ділянкою. На даний час позов повністю задоволено, і рішення суду набрало законної сили. В процесі перевірок до дисциплінарної відповідальності органами прокуратури притягнуто 15 працівників Державного земельного агентства Хмельницької області.